Війни розігрують і починають та завершують великі політики та державні мужі. А весь тягар війни цього лиха несуть звичайні прості люди. Точної статистики, скільки загинуло людей з обох воюючих сторін Німеччини та колишнього Радянського Союзу, немає. Бо окрім загиблих солдат на полі бою, жертвами війни стало і мирне населення. Не тільки двох воюючих сторін, але і Європи. Адже полум'я війни, Другої світової війни, розгорнулося саме в Європі. 9 травня в церквах міста Тисмениці, як і по всій Україні, відбулись богослужіння за жертвами найстрашнішої війни минулого століття. Сьогодні звучить спільна молитва по тих, хто загинув на полі бою, в концтаборах, від голоду під час війни, по тих, хто став жертвами війни, по тих, хто продовжував боротьбу і після війни, воїнів ОУН УПА. Вшануємо хвилиною мовчання та запаленою свічкою тих людей, які віддали своє життя, щоб наше покоління жило в мирі, спокої, а тепер уже і вільній, незалежній державі Україні.